Роботу нового пресу для виготовлення соку лише налагоджують, поки він працює в тестовому режимі. Загалом має переробляти близько тонни яблук за зміну. До її початку директор сільськогосподарського підприємства Сергій Герман показує обладнання. Сюди надходять яблука. Знизу надходить повітря, і це все повітрям омивається. Омиваються яблука чистою питною водою. Сік надходить ось в цей пастеризатор. Сюди ставиться пляшка і є ось дозатор, який відміряє потрібну кількість речовин, тобто рідини. Це цех по виробництву соків прямого віджиму. От яблука, які йдуть з пошкодженням, з цяточками, ті, що не мають привабливий вигляд, відкладаються і ми їх потім переробляємо. Робота цеху десь 3-4 дні на тиждень. Перші 3-4 години яблуко готується, миється. Загалом в цеху працює 6 осіб. Нині в тестовому режимі за зміну виробляють 500 літрів соку. Для цього потрібно 750 кілограмів яблук. Можна побачити, як очищені яблуки надходять до пресу, де їх подрібнюють та відтискають. Звідсиля йдуть залишки яблук, а сюди вже скапує готовий сік. Виробництво соків з яблук запустили 2 роки тому, зазначає Сергій Герман. На це минулого року отримали перший грант – 10 тисяч канадських доларів. І цьогоріч – другий – 8 тисяч євро. В планах через декілька тижнів спробувати виробляти сік із суміші слив та яблук. Для цього ми закупили обладнання, моюще, транспортери. Для цього ми придбали все необхідне обладнання і звернулися до канадського проєкту. І нас включили у грантову програму для крафтових виробників. Перший грант ми отримали в минулому році. Це була пастеризаційна установка. Собівартість яблука одразу піднялася до 10 гривень за кілограм. Цьогоріч ось отримали другий грант через ООН на новий прес. Одразу вихід соку із сировини збільшився на 30%. Тобто собівартість яблук в цьому році сягнула до 12 гривень. Працівники у нас працюють упродовж року. Ми забезпечуємо і роботою, і зарплату піднімаємо до рівня польської, аби люди не виїжджали в Польщу, Німеччину, а залишалися у нас. Нині сік виготовляється з власної сировини, але планується її докуповувати, зазначає Сергій Герман. За словами чоловіка, цьогоріч через неврожай зібрали лише 70 тонн яблук. В минулому році – близько 300. Попри це, очікують отримати загальний прибуток від реалізації соку – близько 1 мільйон гривень. Щороку фруктами та напоєм забезпечують в першу чергу свій район. Загалом на підприємстві є 157 гектарів саду, де ростуть різні види плодових дерев. Зокрема, яблука, груші, сливи та абрикоси. Кожен рік вирощуємо для себе близько 20 тисяч саджанців. Щороку вирощуємо близько 20 тисяч саджанців для себе. На ринку зараз саджанець коштує 50 гривень. Ми економимо таким чином близько 1 мільйон гривень. Собівартість саджанця виходить близько 10 гривень. Таким чином від діяльності підприємства бюджет Преображенської територіальної громади отримує близько 1,5 мільйона гривень на рік. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.